Корупційні скандали у Міноборони не вщухають і досі. Цього разу СБУ викрили посадовця Міноборони Юрія Лісовського, який незаконно збагатився на 14 мільйонів гривень. Ба більше, посадовець передбачав, що його можуть спіймати на гарячому, тому все майно, яке придбав на награбоване, купив і переписав на цивільну дружину. А це нерухомість та елітний автопарк. Не дивуйтесь історії з Грінкевичем, не дивуйтесь історії з Глиняною і її готелями. Вони результати порочених практик Міноборони, які там були роками. Таке закупівельне пекло, яке було в Міноборони при Резнікову, породило всіх цих людей. Про все майно чергового посадовця хабарника та про його злочинну схему розкажемо вже у цьому випуску. І крім того, розкажемо про Пашинського, який вже сідає у СІЗО. Про нові подробиці гучної справи далі. Ну, я давно в этом бізнесі. Это всегда будет решать ні британці, ні американці і ні Путін. Мені вот эти базари їх, понимаешь? Так от до чого я все веду. А я, мабуть, після нового року зустрінуся з ним. А я не виїду, блядь. Ну, мені почищу. Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. В Україні викрили посадовця Міністерства оборони, який у 2022-2023 роках купив і переписав на цивільну дружину нерухомість та елітний автопарк. За даними слідства, протягом цих років він незаконно збагатився на майже 14 мільйонів гривень. Як зазначили в Службі безпеки України, на ці кошти фігурант придбав у Києві дві квартири у новобудових, гараж і паркомісце. Крім того, він купив три авто преміум-класу, зокрема марки Lexus і BMW. Соромно за країну, що зараз відбувається. Я не йшов воювати за корупцію. На сьогоднішній день в країні відбувається наймасштабніше розкрадання коштів. Наймасштабніше. І це все нарко просто. Крадуть далі. Щоб приховати придбані активи, чиновник переписав їх на свою цивільну дружину, оформивши на себе довірений щодо управління цим майном. Також правоохоронці встановили факт приховування від декларування понад 3 мільйонів гривень, а ще 3,5 мільйони гривень чиновник зберігав у своєї цивільної дружини. Ось у декларації на його дружину вказана лише земельна ділянка на Київщині площею 740 метрів квадратних, яке подружжя придбало у 2019 році майже за 72 тисячі гривень. Наразі посадовцю вже повідомлено про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України – незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу зловмиснику, загрожує до 10 років тюрми. А тим часом ще один ймовірний корупціонер сідає у СІЗО. Вищий антикорупційний суд призначив запобіжний захід екс-депутату Сергію Пашинського, якого підозрюють у незаконному привласненні та продажі конфіскованих державою нафтопродуктів. Клопотання задовольнити частково. Застосувати до підозрюваного Сергія Пашинського запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали про тримання під вартою підозрюваного Пашинського визначити до 25 квітня 2024 року. Саме так звучить рішення судді. Якщо екс-нардеп відмовиться вносити заставу, його залишить під вартою до 25 квітня. Відзначимо, що прокурор звертався до суду з проханням призначити Пашинському 60 діб тримання під вартою з можливою заставою у розмірі 299 мільйонів 999 тисяч гривень. Честь сторона обвинувачення клопоче про застосування до підозрюваного Пашинського запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, але не довше строку досудового розслідування, та визначити заставу у розмірі 99 075 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 299 мільйонів 999 тисяч 100 гривень. У випадку внесення застави просимо покласти на підозрюване обов'язки, наводимо перелік обов'язків, про які ми просимо.
Нагадаємо, НАБУ і САП повідомили про підозру екс-нардепу Сергію Пашинському, бізнесмену Сергію Тищенку та іншим співучасникам у заволодінні арештованими нафтопродуктами Курченка, які підлягали націоналізації. Зазначається, що з 2014 і до 2017 року МВС та прокуратура намагалися призначити винним у розкраданні палива братів Олександра та Сергія Кацубу. Молодшого Кацубу Олександра навіть змусили взяти провину на себе. Його звинувачують в тому, що він з 2012 до 2014 як заступник НАК «Нафтогаз України» перераховував кошти за паливо, якого начебто не було у Курченка. А ось сам Пашинський запевняє, що ще 2015 року нібито передав конфісковане у фірми Курченка паливо на потреби ЗСУ. Але матеріали НАБУ доводять, що більшість цього палива напряму або через посередництво державних компаній було за заниженими цінами продано компанії Тищенко, старого знайомого Пашинського, який продавав його вже за ринковою ціною. Збитки державі оцінюються у 967 мільйонів гривень. Проте відразу після засідання суду в мережі з'явився і запис розмови колишнього парламентаря, де він нецензурно висловлюється про ЗСУ, яким нібито допомагав Валерія Залужного і українців. Екс-нардеп, якого відправили у СІЗО, проговорився, що насправді думає про український народ. Що жити ми будемо довгий час у проблемах, тоді ми будемо щось думати, час нахуй буде душ. Місяця своїм пам'яткам, третьої штурмової бригади, подружить. Ну, я давно в этом бізнесі. Это всегда будет решать ни британцы, ни американцы и ни Путин. И украинцы не надзорусь. Они, мне вот эти базары их не понимаешь? Так вот, до чого сюди все веду. А я, мабуть, після нового року зустрінуся. Я ему, ну, не прочищу. Обратите внимание. Серёныч, нам боеприпасы нужны? Нужны. Дай предложение. Ты даёшь предложение по цене ровно в два раза дороже. И ты там все вопросы... Проте цікавою те, що деякі військові готові взяти Пашинського на поруки, зокрема офіцер ЗСУ Мирослав Гай, який якраз і мав спілкування з Пашинським і слухав усе, що думає екс-нардеп про Залужного і Україну. Тепер же військовий говорить, що саме за сприянням Пашинського вдалося запустити програму підготовки операторів протитанкових засобів «Стугна» на базі бригад ТРО. Колишній народний депутат України Сергій Пашинський перед вторгненням Росії, розуміючи неминучість агресії РФ, не втік з країни, а навпаки активно допомагав готуватися до відбиття збройного нападу Росії. Зокрема, при організації підготовки оборони Києва, зазначає Мирослав Гай на засіданні у Вищому антикорупційному суді 26 лютого під час розгляду обрання запобіжного заходу для голови Національної асоціації підприємств оборонної промисловості України та екс-нардепу Сергію Пашинському. Майор ЗСУ та кавалер орденів за заслуги та Богдана Хмельницького просить ВАКС дозволити взяти політика на поруки. Я хочу вас завірити про те, що ця людина своїми діями має таке одне, як зберегти державу. Я поручаюсь за нього, тому що знаю, що і цю людину, що вона думає за Україну, як буде Україна боронитися, як буде відстоюватися, як буде жити. Я не боюся дати своє слово і підтримати, щоб його не тримати під вартою. Також Мирослав Гай повідомив, що Пашинський запропонував зухвалу ідею з використанням САУ «Богдани» для операцій Збройних сил України при деокупації українського острову Зміїний, а також продовжує нібито допомагати Збройним силам України і зараз. Я борюся за цієї «Богдани», борюся за те, щоб вона жила. Ми на сьогоднішній день випустили достатню кількість їх, ну, це фрізу не хочу озвучити, але до кінця року ми їх отримаємо стільки, як нам дали наші партнери. І як це нам вдасться, то буде жити наш солдат благодаря нашій артилерії.
Де правда, визначить суд. А ми далі будемо спостерігати за перебігом подій. Я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео. А свої думки, як завжди, дописуйте в коментарях.